Мукачівці на цю будівлю вже навіть не звертають уваги. Скільки часу триває реконструкція, і сказати достеменно не можуть. Я знаю, що буде палац мистецтва і культури. А років десь, я знаю, 4-5 почали ремонтувати. Виходжу сюди податково, та знаю, бачиш. Ой, дуже давно і дуже довго будують. Ну, я так думав, що це якийсь культурний заклад має бути. Щось таке, як клуб, чи щось таке. Більше, точніше не скажу. Ну, мені кажеться, ремонт вже робляться вдруге. Перший раз було зроблено, фасад відремонтували, тепер ще раз повторно вже роблять, не запускаючи, не знаю чому. А от депутат міської ради Олег Казибрід про цей проект знає чимало. І ще за минулої каденції попередні депутати і міський голова провернули таку, як би сказати, зділку, що вони продали будинок культури, який був в центрі міста. І тоді при продажу міський голова озвучував, що дані кошти, за які продається палац культури, будинок культури в центрі міста, ці кошти будуть використані на реконструкцію, відновлення даної будівлі, який раніше був будинок офіцерів, і перейменували його в палац культури. І також була зазначена у договорі купівлі-продажі така умова, що поки не зробиться ремонт на даному об'єкті, то мукачівці і Мукачево зможе безкоштовно використовувати будинок культури, який знаходиться в центрі, для власних потреб. Як бачимо, Мукачево його не використовує. Дані роботи вже біля 7 років проводяться. Вже не підрахувати, скільки загалом коштів пішло на даний об'єкт, не підрахувати, скільки вже підрядчиків починали робити, не завершили роботи, мінялися і знову приходили нові. Депутат каже, сьогодні ознайомитися з тим, хто виграв тендер на проект та скільки коштів планують на нього витратити, може кожен. Відповідну інформацію оприлюднено на сайті Прозоро. На сьогоднішній час ситуація така, що виконує роботи по даному об'єкту товариство «Укрпромбуд-Б». Укладений договір із Мукачівською міською радою на 44 мільйона гривень. І згідно даного договору роботи повинні бути завершені, об'єкт повинен бути зданий до 30 червня 2019 року. Знати, скільки виділяють бюджету на такі проекти, мукачівці мають повне право, каже фінансовий аналітик Іван Білащинець. Основному бюджет складається із внесків і платежів наших городян. Це кошти, доходи, податки з доходів фізичних осіб. В загальному бюджеті ці доходи складають біля 70%. Тобто городяни повинні знати, куди і яким чином використовується бюджет. Ще одна будівля із своєю не менш багатообіцяючою історією та, на жаль, малодіючою – будинок підкарпатських русинів в Мукачеві. Ну, як ми всі пам'ятаємо, в 2016 році була досить така резонансна подія, що керівництво міста вирішило фактично забрати дану будівлю від общества підкарпатських русинів, які нею користувалися, ну, біля 20 років. Тоді аргументація була така, що вони хочуть забрати цю будівлю, тому що общество підкарпатських русинів не має власних коштів, щоб здійснити там капітальний ремонт. Крім цього, вони гарантували тим, що даною будівлею зможуть користуватись інші громадські організації міста. В свою чергу, керівництво також пообіцяло завершити реставрацію в тому ж 2016 році, та роботи тривають вже третій рік. Останній термін здачі об'єкта в експлуатацію – 30 серпня 2019 року. На яких підставах продовжується термін, незрозуміло. На яких підставах збільшили фінансування на 2 мільйона гривень, які аргументації, я також не зрозумів, чому це було зроблено і чому не вистачило тих грошей, які були попередні. Суть в тому, що фірма, яка укладає договір оренди і подає тендерну пропозицію, вона відкрито бачить, що вона підписує. Вона бачить, яка сума, вона бачить, коли закінчується термін дії виконання угоди. Вона бачить, що грозить їй, якщо вона виконає умови договору. Фірма не виконала, і з боку керівництва міста не послідувало ніяких до фірми претензійних діянь, щоб або вклались термін, або чимось обґрунтовували, або, ну, тому що по договору, якщо дана фірма не виконує дані роботи в умовлений договором срок, тоді вона повинна заплатити компенсацію міській раді в розмірі подвійної відсоткової ставки НБУ від вартості цих робіт.
Та, як каже депутат, жодних коштів від жодного підрядника, що прострочив терміни, до бюджету не надходило. Чоловік переконаний, грошей у бюджет міста отримало б достатньо, адже наразі недобудовані 4 великі об'єкти. Серед них є також і центр надання адміністративних послуг. Договір був укладений у 2017 році із товариством ТОВ «Шлях». Згідно тендеру, сума виконання робіт склала біля 33 мільйонів гривень. Термін виконання робіт даного об'єкту повинен був бути виконаний до 31 грудня 2018 року. А це в минулому станція юних техніків. Його також підрядники не спромоглися завершити вчасно. Було укладено договір на реконструкцію цього об'єкта на 11 мільйонів гривень. Завершити роботи, згідно договору, повинні були 5 січня 2018 року. Після чого з бюджету додатково виділили ще 4 мільйони гривень та встановили новий термін здачі в експлуатацію – 30 грудня 2018 року. Зараз вже травень 2019-го і тільки тепер планують офіційне відкриття. Та, як виявилося, це більше не станція юних техніків, а навчальний заклад. Ми бачимо, що практично всі об'єкти, такі великі, значущі для міста, виконуються із порушенням умов договорів, порушенням термінів цих договорів. Якби це, знаєте, там було один випадок, то можна було би там якусь випадковість, то цей факт віднести там і навіть про це не згадувати. На моє запитання міському голові, чому таке відбувається, чому керівництво міста і ви особисто як міський голова не проводите ніяку роботу з цими підрядчиками ненадійними, тому що це кошти громади, за них потрібно відповідати. Що з ними? Міський голова у відповідь почав доводити аргументи, якісь причини, стаючи на бік цих підрядчиків. Він почав їх захищати, пояснюючи, що так не можна, що їх треба зрозуміти. Я все розумію, але міський голова повинен захищати інтереси Мукачівців, інтереси нашого бюджету, інтереси нашої громади. Нічого з цими підрядчиками панікатися. Нормальний, як кажеться, у нас у Мукачеві газда, якщо до нього прийде робити майстер якусь роботу, і майстер або її погано виконає, або не в термін, звичайно, що він його не розрахує і заставить переробити нормально. Якби це робили такі підрядчики, робили ці роботи у керівництва дома, то я думаю, що там би проблем не було ні з строками, ні з цінами і ні з якістю. Я боюся, що і на 19-й рік біля 100 мільйонів було передбачено на різні роду капітальні ремонти і реконструкції. Це і реконструкція Мукачівської, це поліклініки, яка входить в склад Мукачівської центральної лікарні, то понад 40 мільйонів. Це і загальноосвітня школа номер 16, де біля 40 мільйонів. Якщо і ці об'єкти будуть також з порушеннями виконуватися, то можна з впевненістю сказати, що наша влада не контролює хід виконання цих робіт, а тим паче не контролює ефективне використання наших бюджетних коштів. Іван Білащинець додає, такі дії тільки підбурюють громаду розібратися в питанні, чому ж усі великі проекти в місті ніколи не добудовують вчасно. А й надалі до цих питань мукачівці будуть ставитися більш прискіпливо. Я би хотів порекомендувати їм для того, щоб ефективно використовувати бюджетні кошти, раз не може контролювати ті відділи управління, які сьогодні в штаті міськвиконкому, то доречно би депутатам міської ради створити тимчасову комісію по контролю за використанням бюджетних коштів з залученням громадськості, залученням спеціалістів з громади міста, як фінансистів, так і юристів, так і будівельників. Я би думав, що це ефективний би спосіб так і для опозиції десь впливати на контроль за використанням бюджетних коштів, так як більшість міської ради в цьому не зацікавлена. Чому? Постає теж питання. Або ми працюємо для людей, або ми працюємо на свою кишеню. По цим всім прикладам я вважаю, що ми на сьогоднішній день працюємо на свою кишеню.